Добрый вечер. В эфире самое популярное политическое ток-шоу Украины «Черное зеркало». Я его ведущий Алексей Лихман. Спасибо, что к нам присоединились. Жить стало лучше, жить стало веселее сразу 450 украинцам. Вчера у народных депутатов Украины был повод вечером выпить бутылочку, ну или хотя бы бокальчик шампанского. Они подняли себе зарплату в разы. При этом бюджетникам предлагают повысить ее только на 10%, да и то не сразу, не так быстро, как себе. Не стыдно ли им за такое решение? Я обязательно спрошу в течение этой программы у тех депутатов, которые рискнули к нам сегодня прийти. Начинаем же мы сегодняшний выпуск с анализа деятельности Кабинета министров. Кабинет министра Владимира Гройсмана на этой неделе отметил первое полугодие у власти. Срок для украинского политикума не такой и маленький. Был ли шанс изменить страну к лучшему? Пора ставить оценки. Здравствуйте, уважаемая аудитория, здравствуйте, уважаемые гости. Спасибо, что пришли к нам в пятничный вечер. Ну что ж, начнем с итогов работы правительства Гройсмана. Как вы ее оцениваете? Первые полгода эти работы. Чего было больше? Успехов, зрад или перемог, как сейчас очень популярно говорить. Пожалуйста, Сергей. Ну, перше, предрекаючи ваше запитання, яке стосуватиметься щодо моєї совісті, голосування за зарплату. Ні, не перепрекайте моє запитання, воно ще прозвучить ваш адрес. Скажу, що я якраз один з 15 депутатів, які ні за яких би обставин не проголосували за. Більше того, категорично голосував червоною кнопкою проти і буду так робити далі, бо вважаю, що зарплата народного депутата має бути прив'язана до зарплати вчителя, лікаря, робітника, простого селянина. Сергій, і ніяк інакше. Я друге, з нетерпінням жду, коли ви станете тим політиком, який навчиться відповідати на чітко поставлений питання. Да. Це, на жаль, ви... Ну, не успехи, успехи ви не перший, хто не скромніше, успехи є. Да. Пожалуйста, значить, друге, все-таки. Що стосується Гройсмана. Гройсман апріорі не може бути успішним прем'єром. Бо для цього існує три умови. Перше, він повинен мати надзвичайно серйозну коаліцію, причому за обставини, які склалися в країні, з конституційну більшість. Більше 300 голосів. Бо є потреба велика країні перезавантажувати. Змінювати конституцію, зменшувати кількість нардепів, позбавляти недоторканності, радикально змінювати судову систему, радикально змінювати взагалі національний економічний курс і добиватися результатів за прем'єрство одного прем'єра. Щоб люди дочекалися нормальної пенсії, нормальної зарплатні. Друге, він повинен мати свій технічний Кабінет міністрів України, аби зреалізувати динамічно, вчасно, відповідаючи на очікування людей, відповідні реформи. Ну і третє, має бути певний рівень довіри з боку громадян до влади як такої і до парламенту так само. Я правильно розумію, що ви говорите, що Гройсману не вистачає інструментів? Тому нас чекає з вами в майбутньому політичне перезавантаження. Я нічого нового не скажу. Це нові вибори. Це новий парламент, це нові політичні сили у цьому парламенті, це новий прем'єр, це новий курс для країни. І як наслідок, нові пенсії, нові зарплати, нові дороги, нові фабрики, нові заводи, нова економічна політика. Все інше – це тимчасові явища, які, на жаль, забирають життя у простих українців. І далі роблять країну слабшою, далі країну окунають в війну, внутрішні протиріччя і багато інших речей. Казок не буде. Будуть перевибори, буде соціал-демократична партія в парламенті і буде прем'єр від соціал-демократичної партії. Кстати, о сказках. Юрій Бойко, согласны ли вы с теми, кто говорит, что Кабмин Гройсмана, в принципе, и не мог работать лучше, при том наследстве, которое ему досталось от Кабмина Яценюка? Ну, вы знаете, когда начался отчет правительства, понятно, что любое правительство, оно будет хвалить само себя. Будут проводить какие-то показатели, которые свидетельствуют об улучшении. Но вот даже те немногие достижения, которые есть в правительстве, надо быть объективными в любой ситуации. Там стали больше асфальтировать дороги, больше денег появилось в городах областного подчинения. Но вот все это было перечеркнуто двумя дикими ошибками этого правительства. Первое, это чего они начали, давайте вспомним. Это подняли тарифы даже выше, чем требовал МВФ. С 2013 года в 8 раз подняли тарифы на газ и в 5 раз на тепло. Начало предыдущее правительство, а это доблестно закончило. И второе, начали протаскивать, другого слова не найдешь, проект бюджета, в котором откинули большую часть населения в бедность. К
Как можно было принимать бюджет, а это, в общем-то, деятельность правительства и его задачи, как можно было принимать и проталкивать бюджет, в котором средняя пенсия повышается на 10%, а силовой блок вырастает выплаты на 30-40%. И особый цинизм, то, о чем вы сказали с самого начала, когда это прошло, проголосовали, через 15 минут после того, как ободрали пенсионеров, проголосовали увеличение зарплат народным депутатам. Но вот это открытая политическая коррупция. Это купили вот этих депутатов тем, что подняли им зарплату, для того, чтобы они проголосовали за то, чтобы пенсионеры остались в бедности. Причем, ведь не было диалога с правительством. Отдельные фракции, которые были как бы, ну, привлечены к этому процессу и которые затем проголосовали, с ними разговаривали. Мы, когда дали свое предложение, причем дали предложение реальное, дали предложение по росту доходной части бюджета, по уменьшению выплат на административные расходы и, соответственно, увеличению социальных выплат, что, в общем-то, давало шанс людям выйти из бедности. Ведь бюджет – это самый важный механизм, инструмент для того, чтобы страна как-то двигалась по выходу из бедности, население как-то это чувствовало. На самом деле ничего не было учтено. Кулуарные договоренности, вот эти вот выделения мажоритарным депутатам по 5 миллионов гривен. Юрий Анатольевич, бюджетные страсти, вот как делят, как сначала латают этот бюджетное одеяло, а потом перетаскивают сами на себя фракции, мы об этом поговорим в конце этого часа и в начале следующего. Сейчас вот все-таки о деятельности Кабмина. Чего вы ждали после ухода Яценюка, ваша политсила, и чего не дождались? Мы, откровенно говоря, ожидали того, что премьер-министр будет заниматься реальным сектором экономики. То есть будет секторальная поддержка отраслей промышленности, будет лоббирование в здоровом смысле нашей экономики на внешнем рынке, будет дешевое кредитование, то есть те вещи, которые дают возможности открыть новые рабочие места, увеличить производство, дать возможность людям жить. К сожалению, этого не произошло. Бесконечные какие-то заявления, откровенно слабое правительство, очень слабый состав. Министры просто даже не понимают приоритетов и задач, которые стоят. Достаточно было послушать министра аграрной политики, который практически завалил фермерство. И при этом рассказывал о том, что у нас в стране растет сельское хозяйство. И все это видят. И все видят о том, что надо послушать министра финансов, который объясняет, какие-то вещи, это тоже ни в какие ворота не входит. Но я хочу сказать, то что на самом деле мы ожидали, что будет Кабмина заниматься реальным сектором экономики. Это, к сожалению, не произошло. Мы настойчиво зазывали на этот эфир представителей Кабмина, получили согласие двух из них, но полчаса назад они нам сказали, что вынуждены присутствовать на каком-то срочном совещании в кабинете министров, ну, поэтому пока обходимся без них. Оксана Продан. Многие, даже критики Кабмина, в принципе, говорят, что несмотря там и на слабый состав, вот как Юрий Бойко только что сказал, на прочие ошибки, все равно этот состав и деятельность Кабмина лучше, чем было при правительстве Яценюка. Вы с этим согласны или нет? Я с ним згідна. Я згідна абсолютно с Сергеем в том, что тих механизмов и тих можливостей, які навіть були в уряді Яценюка, які були свого часу в попередніх урядах, звичайно, уряду Гройсмана немає, тому що він не має ні своєї фракції, ну, тобто він формував уряд, не маючи своєї фракції. Я згідна з тим, що одне з перших рішень стосовно тарифів і те, як сьогодні застосовують субсидії, це, ну, я вважаю, неправильний механізм, який використовує сьогодні уряд. Разом з тим, я і стосовно бюджету подавала поправки, і стосовно цілого ряду законопроєктів, які були урядові, подавала поправки, і уряд їх чує. Я сподіваюся, що виходячи з тих проєктів законів, які внесені і разом з бюджетом, і сам бюджет, підприємці малого бізнесу під Новий рік не будуть виходити на акції протесту і будуть готуватися до Нового року, на відміну від тих нових років, які вони зустрічали разом з Яценюком і Зазаровим. Я абсолютно переконана в тому, що ми зможемо провести підготовлений вперше за історію роботи всіх урядів. От я з 2005 року працюю в податковій сфері, не як народний депутат, як громадський діяч. І от в цьому році вперше Міністерство фінансів запропонувало зміни до податкового кодексу реально антикорупційні. Антикорупційні зміни в оподаткуванні, проти яких зараз будуть виступати всі, хто заробляють на ПДВ. Я в цьому переконана. Такого ще ніколи не було, щоб Мінфін пропонував редакцію, яку підтримав весь бізнес України.
Це нонсенс, такого не було. Я цього теж не пам'ятаю. От таке сьогодні є вперше. Оксана, я просто вже бачу, як зрителі напряглись при слові «субсидія», ошибка, як її можна ісправити. Давайте зробимо відвлення небольшое від нашої дискусії. Що в них не так і як потрібно підправити цей механізм, тому що українцям стало легше? Ну, по-перше, я абсолютно переконана в тому, що самі тарифи, перш ніж встановлювати нові розміри, треба було зробити ревізію, з чого вони складаються. Ревізію не зробив Яценюк свого часу, почавши піднімати субсидії, і піднімати тарифи і вводячи субсидії. Ревізію, на жаль, до сих пір не зробив і уряд Гройсмана, саме самого тарифу. Поправлю. Гройсман з ініціативи профспілок, на вимогу профспілок, дав доручення створити робочу групу і перевірити прозорість нарахування тарифів. І я запрошую всіх народних депутатів долучитися до роботи такої робочої групи і проконтролювати, щоб це не була якась імітація роботи, а щоб це була реально здійснена праця в інтересах простих пересічних громадян. І ми поставили крапки над цими запитаннями, яких дуже багато в частині правильності і законності нарахування тарифів. Це хороше замечання, просто замічує себе, що робити це можна як можна швидше. Я додам до цього, що, як показує практика парламенту, робочі групи нічого не дають. Треба створювати в парламенті механізм тимчасової слідчої комісії. І комісія парламентська повинна розкласти тарифи по запчастинам. Тоді ми зможемо точно сказати, що в цих тарифах приховано, що звідси треба вимітати, і щоб тариф дійсно був таким, який здатен заплатити громадянину України. Іван, спасибо за доповнення, але Оксана закінчить. Я абсолютно переконана, що коли ми говоримо про тарифи, ми повинні говорити про модну вчора і сьогодні тему. В тариф закладені мільйони зарплати голови «Нафтогазу», в тариф закладені мільйони зарплати «Укргазвидобування», рента 70%, яку сплачують при видобутку українського газу і за який платить кожен громадянин України. Про це треба говорити, коли ми говоримо про тарифи. І коли субсидію перекриваються ці тарифи, ці гроші не бачать громадяни. Ці гроші з одного рахунку перекидаються на інший. І я абсолютно переконана, що це те, на чому повинен зараз максимально зосередитися уряд Гройсмана. Коли ми говоримо про те, наскільки він кращий чи гірший, чи ефективний уряд Гройсмана, я завжди, я маю щось порівнювати, я маю тільки попередні два уряди. Я була як народний депутат, коли був уряд Азарова. Ну, як громадянин України, ви можете оцінювати по качеству життя окружаючих вас. Я була, коли був уряд Яценюка. Так я пам'ятаю, як народний депутат, коли ми приходили з пропозиціями до прем'єр-міністра Яценюка, він нас навіть не хотів слухати, він нас не хотів приймати. Сьогодні я була учасником, наприклад, наради Гройсмана з мерами міст, коли Асоціація міст України зустрічається і доводить ті позиції, які потрібні містам, органам місцевого самоврядування. І я абсолютно переконана, що коли центральна влада все-таки реагує на ті речі, які потрібні на землі, потрібні конкретним громадянам, нам це дає шанс на те, що все-таки позитивы. Раз вы заговорили об открытости Гройсмана, у меня возникает другой вопрос. А чем вы его, чем ему платит и коалиция, и Верховная Рада в ответ? Можно ли говорить о том, что поддержка этого правительства достаточно со стороны Верховной Рады для того, чтобы действительно развивать Украину и двигаться на пути к реформам? Или все-таки этой поддержки нет? Это подвійне питання, насправді, як для мене. Тому що я, наприклад, з багатьма проектами, які вносить уряд, и діючий уряд в тому числі, не погоджується. Мне кажется, это очень важный вопрос, и вряд ли я получу от него искренний ответ от политиков. Попрошу экспертов мне помочь в этом вопросе. Тарас. Ну, що стосується діяльності Гройсмана. Гройсман сам дав оцінку діяльності своєї, коли фактично визнав, що підняті тарифи призведуть до кризи неплатежів. Приховано це в красиву обгортку, яка називається у нас «Платіть комунальні послуги на виплат». Це означає, що це фактично визнання того, що тарифи були підняті необґрунтовано. Це означає, що і уряд вже визнає, що буде криза неплатежів. Немає у людей грошей, щоб це платити. Більш того, після того досить цікаво пролунало інтерв'ю вже заступника голови НАК «Нафтогазу», який заявив, що, виявляється, після того, як вони попіднімали тарифи за вимогою МВФ, мало того, що вони отримують кредити від Світового банку на закупівлю газу, які потім ще треба відробляти, якщо у вас піднята вже до рентабельності, якщо у вас «Укргазвидобування» працює з рентабельністю реально під 300-400%, вони заявляють, що у них тепер їм потрібно теж давати гроші,
на додаткові дотації, це вже говориться. Тобто у нас в бюджеті вже не враховано десь 20-30%. Тарас, спасибо. Ти хорошо дополнил тему тарифов. Это правильно. Но спрашивал ли я о другом. Если у Кабмина на сегодняшний день, может ли он надежно опереться на плечо парламента? Дивіться, голосування по бюджету, подивіться першому читанню. Фактично, з 230 депутатів немає коаліції. Голосували або ті фракції, які не входять в коаліцію. Давай скажемо правду. Базар. Ніяких немає підтримок, коаліції немає. Є майданчик для торгівлі. Я вам приклад покажу. Ніхто не помітив, але в цьому бюджеті, у спецфонді... Сергій, речі йде про те, як торгуються за бюджет? Звичайно. Обов'язково, там слово, приберегіть документик, обов'язково ви скажете. Олександр Решмедилов, все-таки постарайтесь ви відповідати на мій питання. Можна ли зараз займатися шапкозакидательством Кабміна, списывая на него все неудачи и в экономике, и в социальном, там, поддержании социальных стандартов? Или все-таки эту ответственность нужно делить и между Кабмином, и Верховной Радой Украины? Ну, нужно делить. Вопрос в другом. Насколько все-таки Гройсману удалось стать лидером этого правительства, насколько он его контролирует? Потому что Яценюку, в принципе, все указывали на то, что правительство не слушалось его лично. У Гройсмана тоже не подконтрольное ему правительство. Он его точно так же не... Это не его люди, да, ему не удалось по квотному принципу как бы провести в это правительство своих людей. Он особо ничего не менял, он старался сдерживать баланс сил и старается его сдерживать. То есть никаких там хирургических мер, чего-то, знаете, больно наступить кому-то на горло не удается. Показать, как управлять государством, как он анонсировал за эти полгода, тоже не удалось. Самыми проблемными министерствами, по мнению, допустим, «Слово и дело», такая организация, которая отслеживает обещания наших политиков, и можно проследить вот просто действительно, что они обещали, что они делают. Так вот как раз приблизительно 50% выполняется. Так вот самыми проблемными являются Министерство регионального развития ЖКХ, энергетики, как раз Министерство финансов и аграрный сектор, потому что в этих... Там проблем, их невооруженным взглядом видно. Там не нужно выполнять свои обязательства. Мы хотя бы делали бы вот ту дорожную карту, которая так всегда анонсируется. Коалиционное соглашение очень долго оставалось непонятным. Да? То есть кто входит в коалицию, да, какие депутаты являются членами этой коалиции. Поэтому я соглашусь, тут как раз скапленным в том плане, что это все время чисто ситуативно. А лучшая оценка, это действительно, когда люди выходят на улицы, когда появляются тарифные сопротивления, когда выходят там профсоюзы и все остальные. Это лучшая оценка, потому что если люди на улицах, их не устраивают действия правительства. Андрей Блинов. Ваше мнение. Можно одну поправку? Нет, эксперт. Это важливо, по Яценюку. Він контролював насправді кабінет міністрів, він завжди проводив засідання кабінету міністрів і ноги, це правда, це реальна ситуація. Ноги завжди були на столі і сиділи як миші ці міністри. Сергій, ну все-таки ноги на столі – це питання воспитання, а не ефективності. Яке там воспитання? Яке бандита, корупціонери воспитання? Сергій, Андрій, пожалуйста. Ну, мені сложно судити чисто з політичної точки зрения. З точки зрения економіки, нужно понимать, что нынешнее правительство – это правительство скорее стабилизации. Это даже не правительство восстановительного роста, о котором много говорили. То есть мы понимаем, что... Кстати, многие говорят, что правительству Гройсмана удалось остановить падение экономики. Вы согласитесь? Извините, есть такое понятие в экономике — эффект базы. Это когда вы сравниваете почти с нулем. Условно говоря, вы в прошлом году производили 2 вагона, а в этом году вы производите 3 вагона, то вы не поверите, у вас рост на 50%. Вот. У нас сейчас экономический рост после падения... Можно было один вагон и потерять. После падения после 20, более чем на 20%, составляет сейчас 2%. И мы сами знаем, что, например, рост промышленного производства, он сейчас весь упирается, это в производство подсолнечного масла и сахара. Если их вычесть, у нас будет 0. Поэтому можно говорить о том, что да, стабилизацию удалось достигнуть на очень низком уровне. И, собственно, это является проблемой. Есть проблема последовательности. Я обращу внимание, что в программе правительства, которое вы в свое время утвердили, правительство Гройсмана в апреле, там нет вообще раздела «Реформа финансового сектора». Вот так. Вот у нас в финансовом секторе, видимо, нет проблем. Вторая, хотя все же, понятное дело, вот сейчас, наверное, посмотрите вечером и найдете, что ее-то таки нет. Или, например, тема рассрочки. Вот говорили о субсидиях, о порядках, как необходимо работать, и вдруг в разгар, уже когда начался сезон отопительный, начали говорить, нет, все-таки ведем рассрочку, потому что что-то пошло не так. Вот это вопрос последовательности, и мне кажется, что вот здесь он, конечно, дополнительно напрягает, в том числе и нашу экономическую братью. Спасибо вам, Борислав Береза. Оксана, я помню ваше обещание давать честные ответы. Я в этом не сомневаюсь, но немного позже. Борислав Береза, ваши плюсы и минусы нынешнего состава Кабмина. В світі немає нічого виключно білого чи чорного. Давайте дивитися. Це, по-перше, я вперше бачу, коли вчасно подали бюджет. Колеги, давайте признаємо, ну це досягнення.
І я такого не бачив і раніше, і зараз. По-друге, мабуть, я повірив, що бюджет приймуть не під ялинку, а раніше. Далі. Всі можуть признати, що дійсно дороги робляться. І про це треба казати, бо раніше уряд розповідав, що це неможливо, а цей уряд доказує, що можливо. По-третє, я бачу дійсно, що є спілкування міністрів нових з депутатами. Я, наприклад, дійсно розумію, коли спілкуюся з паном Семіраком чи з Омеляном, і в нас є порозуміння. І вони чують, і коли до них звертаються, то вони відповідають. Це по-третє. Але є й мінуси. Коли ми бачимо, що дійсно перемовники з цього Кабміну не дуже гарні, і вони з МВФом не змогли домовитись на тих умовинах, що потрібні Україні, бо це ж повинні про це казати. Я це розумію. По-друге, я розумію, що коли прем'єр-міністр каже, що буде розстрочка, ну це більш ганебно, ніж казати, що будуть по талонам туалетний папір. Ну не може казати таке прем'єр, не може. І останнє, по-третє, ми бачимо, що дійсно Мінпалива чи ще деякі міністерства, вони не пробуксовують. Вони не відпрацьовують так, як повинні. І ми повинні казати зараз, що є проблеми, їх повинні, з ними повинні працювати, але є якісь досягнення. Но головне в цьому, це те, що ми бачимо, що це перший уряд, який ми намагаємось якось обговорити за півроку. Ну, реформи за півроку не робляться, це я дійсно бачу. Але щось, що намагається зробити той же Омелян, ну, казати, що цього немає, шановні, давайте не будемо. Я бачу інше питання. На сьогодні, коли ми кажемо про тарифи, про все інше, нікого в цьому залі і в Кабміні немає відповіді. Чи зможуть дійсно виплатити 100% субсидії всім, кому потрібні, і чи зможуть українці розрахуватися? Скоріш за все, дійсно ні. Отож, ще раз кажу, то, що Кабмін був дуже поганим перемовником з МВФ, дуже негативно повлияло на все, що ми зараз будемо мати. Юрій, ви хотіли щось додати? Якщо коротко, ви, Іван, слідуючий. Як правило, коли оцінюють діяльність правительства, надо в том числе оценивать с точки зрения тех опасностей, которые могут возникнуть перед страной, и способно ли правительство справиться с этими опасностями. Так вот, если взять ключевые возможные опасности, в первую очередь, это, конечно, энергетика. Способно ли сегодняшнее правительство обеспечить плановое, спокойное прохождение отопительного сезона, уберечь страну от каких-то катаклизмов, каких-то аномальных, когда, не дай бог, будет аномальная холода или еще что-то. Сегодня мы этого не видим. Потому что и в ресурсной базе, и в коррупции, и вообще в элементарном порядке составления топливного баланса мы видим очень большую угрозу и большую опасность. Вторая опасность криминогенная. Все уже знают, что у нас резкий рост преступлений в стране. И по разным направлениям признают все, способно ли сегодняшнее правительство овладеть этой ситуацией, вывести профессиональных полицейских, обеспечить защищенность людям и навести порядок. Но здесь нужно тоже добавить, нет. Что этому правительству на примере своего МВД канала это от предыдущего, да, правительства. И вы на примере своего канала это видите, как это все происходило у вас. И такие же, к сожалению, страшные вещи происходят во многом по стране, во всех регионах. Продовольственная безопасность. Когда сегодня вот такое отношение к малым фермерским хозяйствам, и когда идет, прямо скажем, обман общества в части субсидий селу, когда идет явное лоббирование и поддержка крупных холдингов, а фермеры, которые являются основой села, основой любой деревни, любого села, они обречены на, остались без поддержки государства, это тоже большая проблема, и мы видим, что там тоже есть опасность, что правительство не справится. Поэтому я бы сказал так, еще раз подводя итоги, с моей точки зрения. У нас были ожидания, что правительство займется, предметно займется в прикладном плане экономикой. Они не оправдались. Очень много заявлений, обещаний, с дополнительных офисов, тарифов. И, к сожалению, очень мало практических дел, которые опробованы во всем мире и которые действительно дают толчок экономике любой страны и выводят ее вперед.
Вот такой вывод. Ну, может быть, следующие полгода спасут. Иван Крулько, у вашей политсилы какие ожидания и настанови Кабміну Гройсмана на будущее полгода? Дякую. Я відповім на ваше питання, тільки коротка репліка. Тут уже згадували розстрочку, багато громадян не знають. Це ідея, що тепер весь необхідний тариф, який вони мають сплатити за комунальні послуги, вони зможуть платити 12 місяців. Це таке ноу-хау. Але я вам скажу ще одну річ, що в парламент уряд зареєстрував законопроект, відповідно до якого планується нарахування пені за несвоєчасне сплату комунальних послуг. Ось, мало того, що не приймається проєкт закону... А в яких процентах йде річ, чи ви ще не в курсі? Піня, як звичайно, коли не сплачуєш банку кредит, тобі нараховує банк пеню. Так от тепер за несплачені комунальні послуги тобі будуть нараховувати пеню. Цей законопроект буквально зараз зареєстрований. Але я хотів би сказати наступну річ. Дуже важливо. Кабмін? Так. Я хочу сказати дуже важливу річ. Що не просто не можна голосувати за жодну розстрочку. Потрібно просто прийняти державницьке рішення. Скасувати постанову Кабінету міністрів про встановлення тарифу у 6800. І все стане на свої місця. Якщо це не вдасться зробити в звичайний спосіб шляхом прийняття рішення, то це треба робити в судовий спосіб, шляхом того позову, в яким зараз позивається Батьківщина до Кабінету міністрів в окружному адмінсуді міста Києва. А що стосується діяльності Кабінету міністрів? Що є квінтесенцією роботи будь-якого уряду? Не програма діяльності уряду. У нас це не стратегічний документ, на жаль. Це просто папірець, який заносить для того, щоб отримати на рік індульгенцію від питання про недовіру Кабінету міністрів. Це документ, який не містить ні цифр, ні бачення, ні візії, ні стратегії, нічого. Папірець. Насправді, квінтесенцією і розумінням є проект закону про бюджет, про який ми з вами будемо говорити. Ось Батьківщина подала, я тримаю в руках, пропозиції до бюджету. Не тільки до видаткової частини бюджету, як зазвичай депутати роблять. Ми показали ресурс, де можна знайти кошти. Здавши реалізації. Іван, і ви приберігаєте, документ на 10-15 минут. Не торопіться. Не торопіться, бюджеті зараз ні слова. Я фразу тільки завершу. Так от, я просто скажу наперед, про що далі будемо говорити. Жодна із пропозицій фракції «Батьківщина» не була врахована. Тому безумовно, що ми не дали жодного голосу за бюджет. Ми вважаємо, що це не стратегія розвитку країни на наступний рік, що це є бюджет проїдання, що це не є бюджетом розвитку, і він не закладає стратегію. Іван, ще раз повторюся, це не є бюджет, немного позже. Юрій, пожалуйста. Ну, я погоджуся з тим, що перші півроку ніколи не показують якийсь результат, тому що це входження команди в справи. Але бюджет – це є оцінка. Це перша оцінка уряду, яку можна дати. Так? І, наприклад, ми маємо свій такий досвід, можливо, не дуже хороший. Гройсмана уряд дійсно став відкритий. З ним можна спілкуватися. Гройсман приходить на фракції. Гройсман готовий давати відповідь, і ми бачимо, що сьогодні немає. По-моєму, і весь состав Кабміна, чуть ли не в повному составі, ходить по п'ятницям кого відчитуватися. А не їхніх заступників, чи взагалі людей, яких ми ніколи не знали, за що вони навіть відповідають. Це є правда. Але давайте відверто говорити. От ми мали зустріч з Гройсманом на фракції перед тим, як обговорили проект бюджету. Перед тим, як говорили багато речей. Ми знімали спілкування кілька. Він обіцяв нам що? Тобто він слухає, але питання чи чує. Він обіцяв, що мале фермерство буде підтримано, а не трейдери на ПДВ. Він обіцяв нам про те, що субсидіями врегулюють, а сьогодні виявляється, що через те, що вводять розстрочку, уряд признає, що навіть люди, які не можуть платити, не зможуть отримати субсидію. Тому що той, хто може платити, йому не треба розстрочки. А той, хто не може, має отримати субсидію. Отже, якщо він не може платити і має розстрочку, значить він і субсидію чомусь не отримав. Значить, якісь процедури не дали можливість. Ми з ним говорили про те, що професійно-технічні заклади будуть фінансовані з державного бюджету. Тому що сьогодні юристів можна вже на ринок викидати, вони нікому не потрібні. Економісти. А вибачте, електрика і сантехніка сьогодні свічкою не знайдеш в день. І будь-який інвестор, який приходить, хоче мати просту кваліфіковану робочу силу. Електрика, скажімо, слюсаря на різних приладах, водіїв і так далі – нема. Тому не можна викидати цю галузь. Ми з Гройсманом це все проговорили. Відверто він нам сказав, що розуміє проблему, ця проблема буде врегульована, ми отримаємо проєкт бюджету – ноль. Чого ви там ще не бачили, знову поговоримо в часті бюджету. Тому питання, він нібито спілкується, але інше питання – чи чує?
Зато вам передбачили в бюджеті знову 400 мільйонів на пожежні машини. Слушайте, у мене таке відчуття сьогодні складається, що крім проєкту бюджету, з вас ніхто нічого іншого не вивчав, розумієте? От бюджет вас хвилює більше всього. Поговоримо про нього, обов'язково. Імейте терпіння, кілька хвилин. Оксана. Якщо вас цікавить, що було впродовж тижня, то було багато інших законодавчих ініціатив, і політичних, і економічних, які теж, напевно, не варто оминати. Я тут абсолютно буду солідарною з Оксаною і з Іваном, що дійсно це вперше в історії, коли ми маємо час подивитися, що враховано, що не враховано, бо понад 1500 поправок не враховано. І це є питанням до того, що, напевно, що треба буде щось доопрацьовувати. Ми розуміємо, що є певна стаття, за якою можна буде додати ці поправки, які були зареєстровані 4 числа в понеділок, тому що багато хто очікує, що все ж таки ці речі на них звернуть увагу. Насправді так є, що дуже часто депутати намагаються відстоювати цю видаткову частину, я тут абсолютно буду згідна, тому що кожен розуміє, що він представляє той чи інший регіон, і він щиро вірить в те, що він може щось зробити корисно. Та? Бо дуже часто схибне уявлення про депутата, та, що він там робить, це уявлення того, що можна порухати, а що ви конкретно зробили на цій вулиці там, чи на тому місці, тому так воно є. Тут є ще одна важлива річ. На жаль, те, що є негативом, це те, що він все одно ручний, цей бюджет. Ми хотіли децентралізації значно більшої, тому що, якби там не було, попередні роки показали, що моменти, навіть, можливо, якісь експериментні закони, дали можливість показати, що за півтора року можна зробити більше ремонту доріг, аніж вони робилися впродовж 20 років. І це, можливо, зараз просто зручно їхати, але це з часом ми будемо відчувати це поліпшення кожного разу. Воно не суттєве, воно є, можливо, десь точково, але воно відбувається. Дуже часто, коли ми в парламенті обговорюємо бюджет, воно, скажімо таке, якесь стає просто криком. Цей раз можна було побачити, що навіть з різних фракцій намагалися знаходити компроміс. І кожен розумів, що його все ж таки можуть почути. Оце відчуття того, що ти дійсно почутий, воно таке присутнє. І коли, можливо, навіть не до кінця довіряючи, що тебе там до кінця почують, все ж таки була та надія. І зараз я сподіваюся, що це є той період, бо я хочу наголосити, що сьогодні це фактично зранку як питання прийнятого закону, і це вже все скінчилося. Насправді це тільки початок, а далі все буде тільки розвиватися. І далі це буде багато ще і обговорень. І тому сьогодні вже просто це перенесено в Кабмін за участі всіх інших профільних комітетів. Тут треба віддати належне і роботі бюджетному комітету, який знайшов цю можливість зробити до. И здесь возникает вопрос, готово ли правительство на сегодняшний день учитывать все эти пожелания Верховной Рады и вносить поправки существенные? Оксана. Я хочу повернутися до вашого питання стосовно того, чи має підтримку, ну, чесна відповідь, чи має уряд ту підтримку, яку би він хотів мати в парламенті. Я, як член коаліції, можу сказати, що точно немає такої підтримки, яку би уряд хотів. Тому що тих 300 голосів, які колись давала партія регіонів уряду, незалежно від того, який він проєкт вносить, сьогодні немає у Гройсмана. Немає тієї фракції 8 штиків Народного фронту, які голосують Оксана, за все, за що сказали. Давайте будемо откровенно. Нет ведь і 226 голосів. 226, ну і наскільки я розумію, закони голосуються. І для мене важливо, що ми проголосували, наприклад, знову ж таки, за підтримки уряду антирейдерський проєкт. Закон, який були змушені голосувати, тому що рік тому провели дерегуляцію, яка знищила право власності в Україні. І уряд цей проект підтримував. Ми готували цей законопроект, народні депутати, разом з Міністерством юстиції. Я до чого хочу сказати? Сьогодні, насправді, той підтримки, якої би хотілося, уряду немає, але це не є негативом для рішення і для суспільства. Тому що, насправді, тепер уряд приходить в парламент і веде дискусію. І ми, як депутати, ми говоримо, чекайте, от тут не так, тут треба поправити, тут треба змінити норму. І вони працюють з депутатами саме через те, що їм потрібні голоси для того, щоб проводити ту чи іншу норму. І хочу ще раз звернути увагу, я згідна абсолютно, головне, що повинен робити уряд зараз, це розвивати економіку. Ну, для того, щоб створювати робочі місця і платити пенсії достойного розміру. Так от, він створив офіс зараз для інвесторів. Який інвестор прийде в Україну, якщо він розуміє, що політика Нацбанку не дасть йому можливості зберегти гроші в банку, тому що банки ліквідовуються, а кошти юридичних осіб, підприємців, їхні кошти на рахунках згорають. Який інвестор прийде в Україну, якщо він розуміє, що він не може через позицію Національного банку отримати свої кошти назад, вивести з України як прибутки? Немає цього механізму. Тому ми повинні говорити, є уряд, який зробив не все, як ми хотіли, але зробив набагато кращу роботу, ніж робив уряд Яценюка перед ним. І є інші органи влади, і парламент, і національний
Національний банк і всі інші, судова гілка влади, які так само повинні працювати на спільний розвиток. Ну що, кабінет Гройсмана, можна, тільки дуже кратко. Дуже коротко. Насправді, для економічного дива, в результаті якого буде нормальна європейська пенсія, нормальна європейська зарплата, реіндустріалізація, як правильно сказав Бойко, реальний сектор економіки. Потрібна одна проста формула – прем'єр і 300 голосів у парламенті. І якщо цієї умови немає, у прем'єра 300 голосів, дива ніякого не відбудеться. Ми так і матимемо посередній уряд, посереднього прем'єра, посередній парламент, і люди так житимуть наступні ще 25 років, як вони живуть. Ти ж казав, що депутатів має бути менше. Це не вихід. Сергій, я зараз не назову на скидку, звісно. Якщо менше депутатів, тоді 100 голосів. Але якщо підготовитися, я думаю, в Європейському Союзі, стран 5, де у прем'єра немає підтримки в правительстві, в законодательному... Ні, це для Рівка. Для ривка, для перезавантаження, для перезаснування країни. Щоб оці бабусі... Хто очолив Сергія Капліна на перевиборах? Дивіться, оці бабусі, які побудували країну, зберегли, там окремі навіть воювали, пенсіонери, розумієте? Щоб вони побачили білий світ. Ось що потрібно. Для цього потрібен Каплін прем'єр і 300 депутатів від Соціал-демократичної партії. Вони вже перебіг. А знаєте, в мене є ліки від цієї хвороби. Дуже цікаві ліки. Для того, щоб підтримка була у прем'єра, і для того, щоб вилікувати те, що депутати не ходять на засідання, це діється дуже легко. Зробимо так, як в парламентській асамблеї Ради Європи. Голосування від більшості. Від більшості присутніх. Є в залі 100 людей, вони голосують. Є 50, вони голосують. Є 20, але... Боюсь, що у нас це превратиться в те, що 8 чоловік будуть приймати рішення судьбоносне для всієї країни. Тоді люди будуть бачити, хто ходить на засідання, хто голосує, хто приймає рішення. А головне, вони тоді зрозуміють, чи потрібні їм ці депутати, чи ні. Я ще раз повторюсь, у нас буде, знаєте, як 100 чоловік будуть виганяти 350, 8 чоловік будуть по більшинству голосувати те, що потрібно. Андрій, ви хотіли щось доповнити? Мені здається, що ми, коли говоримо о підйомі економіки, дійсно, питання фактора внутрішнього ринку, внутрішнього, не пошуку внешніх інвесторів, він не договорюється. У нас завжди, коли кажуть, що не приходить внешній інвестор, знаходять причину, не проводиться приватизація, йде війна. Еще какие-то вопросы, но инвестор внешний очень часто смотрит на инвестора внутреннего. А что у вас происходит внутри страны? А вкладываются ли у вас активно деньги? А какие рабочие сейчас ставки? Вот посмотрите, например, Государственный банк, например, Ощадбанк. На сегодняшний день, если вы зайдете в любое его отделение и посмотрите, по каким ставкам он сегодня кредитует и бизнес, и, например, утепление жилищ, это до сих пор 24-25%. При том, что учетная ставка уже давно 15%, извините, 10% дельты, это очень много 16. Для, когда мы говорим в условиях, ну, 15 сейчас учетная, в условиях стимулирования рынка и так далее. И совершенно понятно, что учетная ставка будет и дальше снижаться, а дельта, что это будет теперь все больше расширяться. Здесь же и второй вопрос. А правительство вот в том бюджете, о котором мы сейчас не говорим, оно сконцентрировало маленький тот инвестиционный ресурс буквально на 3-4 точках роста, которые есть. Говорят, вот покупайте наши самолеты. Так постройте 10 самолетов, например, Антонова, продайте их вооруженные силы за счет бюджета и отдайте их на внутренние авиалинии. И потом неожиданно в один день начнут летать на внешних авиалиниях. Спасибо. А насправді ми замість цього, щоб через бюджет підтримувати Антонова, підтримувати Південмаш, ми голосуємо, на жаль, питання про реструктуризацію заборгованості цих підприємств. І коли голосувався цей документ, звичайно, парламент проголосовує, це треба було голосувати. Але насправді найкращим варіантом і ліками і для Антонова, і для Південмаша були б прямі бюджетні кошти для того, на замовлення державні, на ті вироби, які роблять сьогодні стратегічні підприємства для України. Спасибо, Іван. Ну, що вийшло у кабінету Гройсмана точно краще, ніж і у кабінету Яценюка, і у предыдущих кабінетів, так це підготовка законопроекту о бюджеті 2017. Ну, я навіть не припомню, коли в останній раз він подавався в Верховну Раду, чітко, як того требує закон, в середині сентября. Тепер діло за депутатами. Вони наконец-то почали голосувати. Іван, вигоню. Це правда. Вони наконец-то почали розглядати проект бюджету на наступний рік. Документ дуже важливий для кожного із вас, для кожного з тих, хто нас зараз дивиться. В ньому вся ваша життя, зарплати, пенсії, соціальне підтримання соціальних стандартів. Хватить ли у країни грошей на субсидії, якщо ви не можете платити за комуналку? І так далі, і так далі, і так далі. Як це роблять депутати? Вони почали ссоритися і почали розглядання бюджету зі скандалу. Хочуть грошей для своїх фракцій, для своїх округів і, в першу чергу, для себе. Починаємо наступну частину. Там немає для округів.
Ну а теперь скажите мне, пожалуйста, господа присутствующие, как же вышло, что рассмотрение бюджета 2017 народные депутаты Украины начали не с мыслью о народе Украины, а с повышения зарплат себе любимым? Кто голосовал за повышение зарплат? Голосовали не за повышение. Я голосовала за первое чтение бюджета. Я голосовала. Но я голосовала за бюджет в первом чтении. И вы не за знали? Постановление. Я знала о том, что в бюджете есть нормы, которые касаются в том числе и зарплат. Вот. Я знала об Они этом. Они вас устраивали? Я не знала норм, я их не смотрела. Потому что готовились эти нормы по зарплатам ну, позже, после заседания во вторник и в среду. Нет, ну, я хочу захистити Оксану. А мне не надо. Ну, добре, мне не надо. Оксана сама в состоянии сама. Начиналось обсуждение бюджета с чего? Его представили, мы начали его рассматривать и готовили поправки. Лично я внесла целый ряд поправок, которые готовила Ассоциация городов Украины. Поправок, которые касаются обеспечения финансирования образования, поправок, которые касаются обеспечения медицинских учреждений, которые касаются вот тех всех вещей, с которыми сталкивается каждый гражданин. Эти поправки от Ассоциации городов я внесла, я ходила на все заседания бюджетного комитета для того, чтобы их отстоять. В таблице, которую там, нам раздали... о каком повышении идет речь? Можно было выступить и сказать... Выступить, я нажимал эту кнопку, просил, бегал по Рубию, все видели, и говорил, давайте эту норму приберем. Но даже Пензенек вийшов на трибуну, сказав, так, да. І він сказав, давайте оте друге і третє приберемо. І ніхто не зрозумів, що це друге і третє. Він і взяли і проголосували. Він не озвучив. Він не озвучив. І це він зробив абсолютно неправильно. І прийняли цю ганебну норму. Я хочу зробити заяву. Ну, Сергій, ну що, не 5 хвилин у вас заява? Знову перевибори. Сьогодні відбулося екстрене засідання Федерації профспілок України. Ні, Сергій, зараз ми говоримо про повищення зарплат. І зарплат. І зарплат. Сергій, і цей документик приберіть, будь ласка. У мене тут дуже документів, що вам на годину треба продовжувати. Юрій, извините, я наступив вам на ноги. И этим повышением зарплат вы, кстати, дали в первую очередь повод оппозиции обвинить вас во всех смертных грехах. Юрий Бойко, вот вам и возможность. Как вы оцениваете повышение зарплат? Оно на часе, как говорится, или нет? Вообще, я хотел бы начать с того, вот почему в этом году вот такой очень острый начался спор по бюджету. Ну, я уверен, что все народные депутаты, которые присутствуют в зале, они ездят по городам и районам, и им не фильтруют аудиторию, как руководство страны. И они видят то, что не видит руководство страны, в том числе и члены правительства, насколько обеднели люди. И мы, естественно, ожидали, что вопрос борьбы с бедностью, он будет как-то отражен в бюджете. И когда мы увидели, честно говоря, что у нас всего лишь на 10% повышается минимальные зарплаты и пенсии, ну и средние тоже. А в это время увеличиваются выплаты на силовой блок, в это время увеличиваются расходы на административные расходы, ну все подряд, примерно на 20 миллиардов, то, конечно, у нас это вызвало возмущение. И мы подали, мы тоже нашли ресурсы в бюджете, мы тоже нашли, откуда взять дополнительные деньги, и мы подали предложения, по которым хоть как-то можно было справедливо поддержать людей. Потому что когда ты смотришь пенсионеру в глаза, живущему на 1500 гривен, и он тебе протягивает квитанции с аптеки или квитанции коммунальные, то говорить нечего. И все это видят. И то, что часть депутатов купились на повышение зарплаты своей и проголосовали в первом чтении, выбросив за черту бедности пенсионеров, это верх цинизма. И вообще это политическая коррупция в открытом виде. Потому что через 15 минут после голосования этого бюджета проголосовали за повышение с 6 тысяч полгода назад, 17 тысяч два месяца назад, теперь 36 тысяч зарплата депутата. Конечно, мы за это не голосовали. Более того, у нас сегодня собралась утром фракция, все были единодушны. Мы выступили с заявлением, что мы эти деньги не возьмем, как не брали деньги на политические партии из бюджета. Мы зарегистрировали постановление парламента о том, чтобы ликвидировать и отказаться от этого повышения, и будем пробивать его. И считаем, что это просто был на глазах всей страны подкуп части депутатского корпуса для того, чтобы протащить антисоциальный бюджет уничтожающих пенсионеров и бюджетников. Я считаю, что это так. Борислав Береза, а как вы относитесь к тому, что со следующего месяца будете получать уже больше? А давайте мы сделаем шаг назад, и после этого вы мне 1,5 минуты не будете перебивать. Смотрите,
Есть один из самых главных реформаторов в украинской экономике, это Макс Нефедов. С этим никто не будет спорить. Это человек, который фактически ввел систему Прозора. Это человек, который тащит достаточно известных людей, грамотных, умных специалистов с хорошей квалификацией, тащит в украинскую экономику. Он не просто, он ведет их в правительство и уговаривает их работать. Макс Нефедов сказал, что он работает до 1 января. Потом он уходит. А знаете, какая основная причина? У него закончился альтруизм и заканчиваются деньги. А жить за те деньги, которые платят ему сейчас, он не может. Зарплата и ее повышение в Верховной Раде интересует от силы человек 50. И если вас оно не интересует, то это очень подозрительно. Тогда вопрос, на какие деньги вы живете. Я пришел из бизнеса. Деньги, которые я заработал раньше, заканчиваются. И я вам честно скажу, жить на те деньги, которые сейчас, содержать помощников, содержать адвокатов, содержать юристов, которые помогают людям и решать вопросы, невозможно. Это лицемерие. Самое настоящее лицемерие. В Киеве юриста дешевле, чем за 12-15 тысяч, найти невозможно. Поддержка которых, помощь вам нужна в работе. А не мне нужна, а украинцам, на которых мы работаем. Следующее. Кто возмущался больше всех тем, что будет подниматься зарплата? Лидеры фракций, которые понимают, что на сегодняшний день депутаты станут более независимы. Депутаты, которые не будут петь под их дуду. Хорошо, я вне фракционный, у меня вообще никто меня не может ничего мне сказать. Но достаточно большое количество депутатов в других фракциях говорят, ребята, нам никто не платит, только когда голосование. А мы хотим работать по совести. Так работайте, говорю я им. Так у нас корпоративная этика. Кто пойдет сейчас в парламент? Кто? Чтобы опять вот так вот работать на каких-то олигархов, воровать? Никто не хочет воровать, хотят честно работать. Не зарабатывать на бюджете, а работать. Для этого надо платить нормальные зарплаты. Когда я выступал в Палате лордов в Лондоне, мне задали вопрос, сколько у вас зарплата? Я сказал, у меня тогда было 6109 гривен. Говорит, это сколько? Говорит, 200 фунтов. Отлично, говорит, следующие 200 лет будете бороться с коррупцией. И не победите. Спасибо, Борислав. Но все-таки я просто сейчас слышу вопросы наших телезрителей, которые звучат сейчас, скажем, да, наверное, Алексей, перед каждым телевизором. Победить коррупцию, если у государства, закрывать глаза на если нее у государства есть деньги на повышение зарплат депутатам, возможно, они найдут деньги и на повышение зарплат да. бюджетникам и повышение пенсий. Этот вопрос зависнет в этой студии недолго. Всего лишь на рекламную паузу. С него начну следующий час. Дождитесь. Это «Черное зеркало». Мы продолжаем. Спасибо, что дождались. В прошлом часе мы начали говорить о бюджете 2017. Верховная Рада приняла законопроект в первом чтении. Многие и журналисты, которые наблюдают за этим процессом, эксперты уже называют этот процесс традиционным ежегодным парадом хотелок депутатов. Хотелок в этом году всего лишь на миллиард. Где его взять? И будет ли принят бюджет в таком виде, в котором он есть сейчас? Давайте разбираться. Ну и в прошлом часе мы так громко начали обсуждать тему депутатских зарплат, что я не могу не закончить эту тему в этом часе. Борислав, заканчивайте свою мысль, как я вам и обещал. Спасибо, Алексей. Зарплата может быть не нужна Хомутыннику. Зарплата может быть не нужна Бойко. Зарплата нужна тем, кто пришел работать, а не дорваться до бюджетного корыта. Поэтому, смотрите, если реальные миллионеры, миллиардеры, которые сидят в Верховной Раде, от этой зарплаты отказываются, отлично, мы можем пустить их на какие-то благие цели. Но давайте также говорить и о другой стороне. Дешевая власть очень дорого обходится украинцам. И если мы готовы и дальше жертвовать этим, вижу, то это будет очень плохо. И последнее, что я хочу сказать. Но параллельно с этим должен идти и обратный встречный курс. А именно, мы обязаны сейчас наконец-то отменить этот позорный 15% на пенсии работающих пенсионеров. Да. Наконец-то! Это раз! Второе. У нас есть где действительно сократить бюджет, раздут. Зачем Украине Укрексимбанк, который каждый год приносит убытки, и у которого есть спецоперация о том, что они дают кредиты на белорусский импорт? Эксимбанк дает кредиты на белорусский импорт. Это бред, государственный банк. Следующее. Вот эти вот дублирующие бумаги, документы и все остальное. Мы можем экономить деньги. Экономить. И за счет этих денег поднимать зарплаты. Тем же учителям, тем же врачам, тем же правоохранителям.
Потому что, давайте честно говорить, украинцы должны получать достойные зарплаты. И мы должны стараться, чтобы не все были бедные, а чтобы люди зарабатывали и богатели. Иван Крулько, члены вашей фракции будут получать повышенные зарплаты? Члены нашей фракции не голосовали за проект бюджета в первом читании. Это раз. Але я хотів би тут сказати кілька дуже важливих речей. Перше, що треба сказати, що такими от речами, коли нас змушують обговорювати такі питання, ми не говоримо про тему злочинів, які вчинила так, пані Іван, Гонтарєва на посаді НБУ. Давайте от зараз розставимося точки над «і». Ні, подождіть, ви закінчите через 10 секунд мої. 30 секунд, дайте я завершу. Давайте не будемо спекулювати цією темою. Я предлагав вам закінчити це обговорення ваших зарплат після рекламної паузи. Ви були одним із тих, хто стояв в очереді ко мені, які просили цю тему продовжити. Тому продовжайте без обвинень мій адрес, будь ласка. Ні, я вас не звинувачую. Я хочу сказати, що насправді, якщо б ми як парламент, як все суспільство домоглися того, щоб відповіли такі люди, як пані Гонтарєва, наш бюджет би наповнювався реальними коштами. Тільки в цьому році недоотримання від того, що Національний банк не перераховує кошти, які повинен перерахувати в бюджет, мінус 30 мільярдів гривень. Ось що треба говорити. А насправді, знаєте, якою я найбільше боюся влади? Я боюся тої влади, яка до вас приходить, до людей, і каже, ви знаєте, я взагалі не буду отримувати заробітну плату. Пригадуєте мер Києва Черновецький? Він казав, я не отримую як мер Києва зарплати. І роздерибанив Київ, роздерибанив київські землі, роздерибанив ліси. Ось про що треба переживати і думати. А якби платили йому 40 тисяч, він би не роздерибанив. От тільки я хотів об цьому спросити. Достатньо ли рівень 36 тисяч гривень для того, щоб депутати перестали торгувати своїми голосами? І далі, що я хочу сказати. Це достойна зарплата для тих, хто готов працювати на Україну, не готов продаватися. Тоже відповідь, так. Секунду, Ніколай. І останнє, дайте я завершу в цьому блоці. Заканчуйте. І останнє, що я хочу сказати. Насправді, якщо ми подивимося, а ми зараз обговорюємо бюджет на наступний рік, і ми повинні дивитися, куди спрямовуються кошти, то якщо ми подивимося на ресурс бюджету, а це майже трильйон гривень, який розподіляється, то ви тут побачите, що забирають від малого бізнесу, а це треба повертати. Ви побачите, що не закладають у дохідну частину бюджету 20 мільярдів чистого прибутку «Нафтогазу», який нічого не виробляє, але який через те, що з кишень людей забрали оці незаконні тарифи, має чистий прибуток тільки за перше перевірці 20 мільярдів. І ми кажемо, як батьківщина, включіть це в дохідну частину. А за рахунок цих коштів підвищить мінімальні пенсії, мінімальні зарплати, підвищить прожитковий мінімум для того, щоб громадяни України могли самі мали можливість сплатити за тарифи, утримувати свої сім'ї і не ходити з простягнутою рукою до держави за субсидіями. Ми говоримо про те, що кошти від «Нафтогазу», які треба забрати і від деофшоризації, а ресурс 77 мільярдів, тільки прийняти два закони, які запропонувала «Батьківщина». 77 мільярдів в наступному році отримає бюджет. Куди ці кошти можуть піти? На утеплення будинків, на енергоефективність, енергозбереження, ну, на соціальні стандарти. У нас це ті речі, які ми повинні дійсно професійно обговорювати. І якщо уряд дійсно хоче, щоб цей бюджет був бюджетом розвитку, дослухайтеся до пропозицій «Батьківщини». Ми показали ресурс реальний дохідної частини. І ми показали, куди ці кошти потрібно спрямувати для того, щоб українська держава мала шанс на розвиток. Давайте будувати країну багатих людей, а не країну нищих і людей, які ходять попрошайками. А як ви вважаєте, у государства є реальні істочники для повищення зарплат і пенсій, не тільки для народних депутатів? Первое, что есть, если отвечать прямо на ваш вопрос и кратко. Второе, что вот давайте, чтобы мы не занимались все-таки передергиванием ситуации. Я полностью согласен с лидером нашей фракции Юрием Анатольевичем Бойко в части того, что в данной ситуации по отношению к людям это выглядит цинично. По очень простой причине. Ребята, вы совершенно правы. Да, депутаты в нормальной стране должны получать больше. А почему не должны получать больше действительно все остальные граждане в медицине, в образовании и так далее? Если у нас зарплата действительно с 6 тысяч, и те же люди, которые ратовали за то, что она 6 тысяч, это очень хорошо, сейчас голосуют за 36, это ненормально. Если вот в первой части программы все говорили о бюджете, Алексей как бы передвигал, что мы сейчас говорим о полугодие правительства Гройсмана, это очень переплетенные вещи. Потому что чем занималась, вот там говорили о стабилизации там и так далее.
сказали о том, что там у нас 1,6% роста промышленного производства. Действительно, совершенно справедливо сказал эксперт о том, что действительно с чем сравнивать. Если у нас падение больше 20%, то мы на уровень по отношению к 2013 году. Мы на уровень 2013 года будем выходить больше 10 лет. Для того, чтобы в бюджете, к сожалению, это основной механизм, которым действительно на сегодняшний день любое правительство, в том числе и нынешнее, обладает, в бюджете совершенно не заложены подходы, как действительно государство собирается не только брать кредиты, потому что мы все время гордимся, мы там взяли очередной кредит, получили очередную гарантию и так далее, а как государство будет формировать рост валового внутреннего продукта страны, соответственно, увеличение прибавочной стоимости нашей экономики и, соответственно, рабочие места и поступления в бюджет. Ничего этого нет. Второй момент, и об этом тоже совершенно не говорили, в отношении подхода к социальной сфере. Потому что то, что сделано в этом бюджете в отношении профтехобразования, этот вопрос сегодня уже поднимался, этот вопрос совершенно не урегулирован. В отношении того, что передаются на местные бюджеты практически все расходы, связанные с медициной и с дошкольным образованием и так далее. А когда действительно говорят о позитивных моментах, безусловно, они есть. И о них действительно нужно говорить. Это совершенно справедливо говорила Оксана об увеличении дорожного строительства. Есть действительно позитивные моменты, связанные с увеличением поступления в бюджет. Но опять же, это касается крупных городов, то есть городов самодостаточных. Если взять те громады, которые у нас есть на сегодняшний день, громады находятся на грани выживания. Поэтому я понимаю, что опять же, ресурс по времени ограничен. Давайте быть по отношению к своим людям честными. Мы не имеем права. Да, наверное, в хорошей стране это нужно было бы. Но почему, какое мы имеем моральное право сказать людям? И вот то, что говорил Бойко в отношении того, придите к людям и скажите, что у вас теперь зарплата, вы себе сделали 36 тысяч, зайдите в аудиторию, а вчера она была 6, а эта бабушка действительно с этими счетами, что она вам скажет? Оксана Юринец, а вы что скажете? От него никуда не взял. Спасибо, Николай. Оксана Юринец. Знаете, я хочу сказати одне, що політики майбутнього не будуть бігти за натовпом, а будуть вести свою націю. Я дякую і Бориславу Березі, і Івану, що вони говорять щиро ті речі, які вони вірять, які вони знають, і вони розуміються на тому. Тому що треба говорити відверто і треба говорити правду. Якщо ви говорите про територіальні громади, а не про міста, бо в нас таке трактування. Минулому році ДФРР складав 3 мільярди. Цього року це 8. Тому що є об'єднані територіальні громади, які новообрані, які новостворені, і вони Сана, мають розвиватися. Навіть я зараз не можу швидко вспомнити, що таке ДФРР. Державний фонд регіонального розвитку. Це коли ми говоримо про стратегію, а як же будуть розвиватися території. Для мене ця цифра була позитивна. Я вам скажу щиро. Я дивилась на освіту, на медицину, соцекономрозвиток, ДФРР. Це те, що цікавило мене, щоб я розуміла, що цим бюджетом можна працювати. А не розказувати популістичні фрази. Я не переймалася, що будуть думати, тому що я прийду і буду пояснювати, буду спілкуватися зі своїм виборцем. Я мажоритарник. І я з ним кожного дня говорю. І так само, напевно, важко пояснити там мамі, бабці чи твоїм рідним близьким, як це все відбувається. Це дуже складно. Але коли ти говориш і пояснюєш, так, бо дешева влада дуже часто в нашій державі коштувала дуже дорого бюджету. Тому що той, хто відмовляється від своєї зарплати, наша йому зарплата. Він буде шукати собі рядочок лівого ПДВ, ще якусь іншу річ закладати. Ілі продавати тієї-то на нефтівишки. І треба говорити про це відверто. Тому, коли ми говоримо, що для нас важливо і професійно є побачити цей бюджет, відкрити його, обговорити. Проблемою було єдине, що перед тим ми його довго не обговорювали. І, можливо, депутати, які цікавляться конкретними рядками допомоги своїм регіонам, вони не дивились на якісь інші рядки, які би там мали якусь хімеру. Можливо, якщо це було озвучено, була б інша риторика. Ваші замічання, і от тепер доставайте ваші заготовки, пожалуйста. Перше. Хочу сказати, що для більшості депутатів у Верховній Раді, навіть серед тих 50, про які говорив шановний Борислав, погоду 30 тисяч чи 40 тисяч гривень, чи додаткових 25-30 не зроблять. З урахуванням середніх зарплат для топ-менеджмента у Києві, це взагалі ерунда, говорячи просто. Однак є етичний момент. І неприпустимо в країні, коли є добровольчий рух, і люди не за гроші, а щоб зберегти суверенітет країни, багаті люди і бідні люди всі разом йдуть в окопи воювати, захищати країну. Разом з тим, у нас нема такого добровольчого руху в українській політиці, і політики не готові без грошей піднімати цю країну і організувати фронт реформ. Це неприпустимо і це є ненормальним по відношенню до людей. Я так само мажоритарник. І я так само там кожного місяця
бачу очі цих людей, тремтячі руки цих бабусь, які живуть на 1000 гривень, які вчасно платять комунальні платежі, і які мріють хоча б на 10% підвищення пенсії. А робітники, які в нестерпних умовах живуть, працюють на підприємствах, мріють хоча б про якесь підвищення зарплат, щоб влада продемонструвала, чи роботодавець продемонстрував відношення до них, людське відношення. Я вніс пропозицію, законопроект. Такий самий законопроект вніс Вілкул, схожий, який розроблений там Федерацією профспілок України про збільшення прожиткового мінімуму. Ми не отримали підтримку, щоб він був 3300 гривень, а не як зараз там трішки більше 1000. Ми не отримали навіть дискусії, нас навіть не вислухали. Просто взяли і відкинули цю пропозицію. І очевидно, що не внесуть на розгляд парламенту, і це не буде проголосовано. Я вважаю, що спочатку потрібно провести дуже серйозні, глибокі реформи, перемогти в країні олігархію, вивести із тіні економіку. І тільки тоді, коли депутати зароблять ці гроші, вони можуть дозволити собі якесь невелике підвищення, але разом з підвищенням вчителям, робітникам, селянам і іншим. Я хочу зачитати рішення екстреного засідання Федерації профспілок України. Сергій, можете його сказати в двох словах? Добре, я скажу в двох словах. Ми прийняли рішення про те, що 17 листопада буде проведена, так і буде проведена велика акція протесту під парламентом. І вимогою номер один буде повернення старих зарплат депутатам. Хочете підвищувати до 40, так само в 4 рази вчителю підвищуйте, так само в 4 рази військовим підвищуйте, так само в 4 рази підвищуйте лікарям. Ну, кому во вред, кому во благо, у вас появился повод вывести людей на улицу. Юрий Чижмарь. И за это миллионы выйдут. Вы знаете, это несправедливо. Ну, реально несправедливо. Ждать осталось недолго. Я не голосовал за бюджет, но хочу вам сказать, что когда сейчас будут комментировать про зарплату, электронное декларирование очень четко покажет. Тех, у кого будут статки там миллионом обраховываться, они будут рассказывать, что жить можно и за зарплату в 6000 гривень. Те, кто обклеил всю страну бордами, всю країну бордами, да, і не один раз. Ми теж будуть розказувати про 6 тисяч. Ви клеїте вже 15 років. Твій цей з вилами, їх клеє кожен місяць тими бордами. Вони теж будуть розказувати про 6 тисяч гривень. І живе біля Клюєва величезний офіс. І їде на машині за 350 тисяч доларів, броньовані. Це без охорони. Я про всіх мільйонерів кажу. Я говорю про всіх мільйонерів. Сергій, ваша скільки стоїть машина? В моїй машині 7 чи 8 років, на якій я їжу. Мікроавтобус, Volkswagen, переводиться народний автомобіль. Ваше щастя, Сергій, що я плохо. Я завершу. Бізнеса. Дайте я завершу. Але зрозуміло, що суспільство би простило депутатам там 12, 13, 15 тисяч гривень зарплати, якби воно відчувало віддачу. Тому що коли ми не можемо заставити уряд скасувати явно корупційну схему «Роттердам плюс», ми про неї говоримо, не заставили уряд скасувати. Коли ми говоримо про те, що тарифи в нас корупційні, ми не можемо заставити уряд перерахувати тарифи, люди питають, а за що ж ви тоді отримаєте гроші? Коли в п'ятницю в сесійній залі 5-7 депутатів, які хочуть виступити, люди питають, чому ви третій раз хочете підвищувати? Тому я за те, щоб сьогодні чиновник, який віддає суспільству свій час, свій інтелект, можливо, залишив бізнес, де заробляв набагато більше, але він хоче зробити в суспільство нових, свобідних людей, які мають майбутнє для своїх дітей, щоб вони отримували більше. Але суспільство хоче, щоб ці люди віддавали щось суспільству. Друзі, позвольте, я об'являю мораторій на обсуждення зарплати для депутата. Тому що обсуждаю ваші 36 тисяч для простого депутата і за 40 для руководства. Підсумок, Тарас, ну, дуже коротко, якщо. А, ну, коротко, знаєте, мені тут згадалося... Не тільки в цих зарплатах, просто весь бюджет. Ні, ну, тут просто питання більш воно, більш глобальне ставлення взагалі до державної служби. Ми повинні розуміти, що в ринкові зарплати державному апараті вони неможливі, це у всьому світі немає. Але чим платить суспільство державним службовцям, які присвячують себе, ну, наприклад, своє життя служінню людям? Вони мають менше зарплати, але вони мають те, що називається стабільне життя, умовно кажучи, пільги державні. Вони мають пенсію і так далі. Це, по-перше, ми повинні це розуміти. Друге, що повинен, оце мій підхід. Другий підхід. Потрібен нашій країні закон нормальний про державний лобізм, чого у нас немає. Припустимо, що зараз відчуває собі там депутат, який прийшов ну, на маленьку зарплату там, з якимись ідеалом. Він бачить, що він не переобирається, все. Для нього все, заробити можливості не буде все життя. І він тому і бере, і буде брати. Давайте будемо відвертими.
А коли він буде відчувати, що після, наприклад, його не перебирають, у нього є буде легальна можливість впливати на державні рішення, як це в Сполучених Штатах Америки є, як це в Німеччині є, тоді він буде розуміти, що у нього після парламенту є життя, є можливість заробити більше грошей. От чому питання? Тому що державна служба дає можливості контакти додаткові, знати юриспруденцію, як проводиться державне рішення і так далі. Він зможе реалізуватися. Але ми повинні розуміти, і суспільство повинно розуміти, що погоджуюсь, що дешева влада дорого коштує народу. І ми повинні це зламати. Але все ж таки ми повинні розуміти, що кожен правитель великий, якщо подивитися історію, наприклад, як післявоєнної Німеччини, я просто згадав, коли Конрад Аденауер не міняв шпалери у своєму будинку, тому що він не міг собі це дозволити, тому що країна була в руїнах, і він сказав, я буду переживати як країна. Подивитися на історію теж лідерів Ізраїля, вони теж не були багатими людьми. Голда Меєр після відставки, вона жила в кібуці, їздила у громадському транспорті, тому що це було служіння людям. Ось що повинні ми розуміти. І зламати це менталітет. Звучить красиво, дожить би до цього, до всього. Тарас і нам. Олександра. Давайте об'яснимо зрителям все-таки, що відбувається, і про саму процедуру бюджету. То, що прийняли його в першому читанні, це говорить тільки, що зараз з ним почнеться основна робота. І попадається зараз документ в комітет. І от якраз воно має пройти ці сіта і жернова, те всі поправки, 1500, які поки були не учтені. 1500 поправок на трильйон гривень. А там, я думаю, що появиться ще одна 1500 і буде їх десь около 3. Вопрос в другому. Чому ці правки або поправки не були учтені зараз? І будуть ли вони учтені ще в двох читаннях? Перше, опозиція, крім того, що вона приходить на ток-шоу і спілкується між собою і з телезрителями, реально впливати не особо як може. Во-первых, у нас до сих пор нет закона об оппозиции. Если бы Бойко, Вилку, Скорик, там, не знаю, все там радикалы, батькищины имели возможность, во-первых, контролировать этот бюджет, если бы у них была возможность возглавлять комитеты. А что должна делать оппозиция? Возглавляет бюджетный комитет, регламентный комитет, комитет свободы слова. У нас бы не было гонений с телеканалами, у нас бы не было каких-то притеснений, всего остального. Если бы был реальный механизм, не просто перед телекамерой заявить, да, как стоит Лешко и говорит, мои правки нашей фракции не учтены, или там, Юлия Владимировна, мы не будем голосовать, пока не учтут наши. Да их не учитывают, потому что приносят эти фракции, сидят, работают, они ищут варианты, как его перекрыть. Думаю, что свободовцы подсказывают. Но у них нет реальной возможности их просто отодвигают, и эти правки не учитываются. Опять-таки, то, что многие депутаты не успели к первому чтению проработать этот документ, давайте понимать, этот документ будет еще фильтроваться. Это не так, как обычно под елку, под Новый год, до выключения света или до победного сидят депутаты и голосуют его в целом. Будет еще проходить вопрос, и там еще, я думаю, что в принципе будут искать эти точки соприкосновения, чтобы хоть как-то более-менее всех удовлетворить. О том, что появляются статьи, которые многие не это действительно многотомное, такое серьезное, основательное издание. Там надо не одну ночь потратить для того, чтобы понимать. И вопрос, должна быть... Диалог должен быть конструктивный со всеми несогласными, и их позиции должны учитываться. Если их будут слышать, они будут давать эти голоса, которых так не хватает для голосования. Я думаю, что в принципе то, что проголосовали в первом чтении, так достаточно спокойно себя вел и премьер, и в принципе весь Кабмин чувствовал, что у них договорена поддержка. Есть еще время, и есть еще время для договоренности, когда бы они были поставлены в другую сторону. Спасибо. Это было мнение политических экспертов. А у нас в студии есть сразу два экономических эксперта. Алексей, можно я тебе юридичную довідку? Тарас Андрій Блінов. Юридичну довідку. Ваші довідки завжди превращаються в полутораминутний спіч. Ні, дуже коротко. До речі, це дуже коротко, півтори хвилини, але я швидше буду. Зараз бюджет по регламенту пішов до уряду разом з усіма поправками, які ми подали. І якраз не в комітетах парламенту, а уряд має проаналізувати всі поправки депутатів і винести на друге читання, це так каже регламент, на друге читання документ, врахувавши ті ідеї і поправки, які подавали фракції, в тому числі наші. І от коли документ до нас повернеться, ми вже в комітетах проаналізуємо, що уряд зробив. Тому безумовно, що зараз дуже важливо усі механізми залучити. А в чому ви поправили Олександру, я не можу поняти? А в чому ви Олександру поправили? Тому що вона каже, що документ зараз будуть поправляти комітети Верховної Ради. Це буде робити зараз уряд, насправді, взявши до уваги всі поправки, які подали депутати, інші суб'єкти законодавчої ініціативи. Тарас Качка, пожалуйста, вам слово. І о качестві бюджету, і о качестві поправок. Власне, про це мова.
Три рівно пункти. Перше, я хотів до ідеї Івана звернутися з приводу того, що є ідеї там на 70 мільярдів щодо дохідної частини, але треба пам'ятати, що ці ідеї треба комусь втілювати. І, власне, ситуація з зарплатами на держслужбі і, відповідно, це верхівка айсберга зарплати депутатів, нам говорить про те, що спроможності втілювати складні ідеї, навіть прості ідеї, дуже слабка в уряді. І тому питання зарплатами треба вирішувати, тому що певному момент волонтерство на держслужбі закінчується так само, як і у війську. Тобто тут абсолютно треба розуміти, як цю ідею будуть на практиці втілювати. Це дуже важлива річ. Другий аспект з приводу лікарів і вчителів, особливо, в першу чергу, лікарів і цей бюджет. По-перше, там є номінальне збільшення цих зарплат, але найголовніше, крім номінального збільшення, є ще реформа медична, яка відкриває можливість легально заробляти більше тим всім лікарям. І це, можливо, набагато важливіше, ніж ті цифри збільшення в відсотках, які є. І це дуже важливо, щоб ми могли ці структурні реформи робити. І третій елемент, це, знову ж таки, звернутися до вас, що бюджет далеко не єдиний інструмент. Головний, я сказав. Головний, але не єдиний інструмент. І зараз найголовніше – це питання в дерегуляції, спрощення податків і так далі. На них треба звертати увагу чи не найбільшу. А так, бюджет є достатньо збалансованим, тому що він, принаймні, не веде до якогось макроекономічного фіаско, як це було кілька років тому. Та? Тому ми в раціональній ситуації можемо, в принципі, збалансувати цей бюджет, вчасно прийняти і продовжити ті реформи, які конструктивні почали. Ну, збалансований звучить як комплімент для бюджету. Сам кабінет міністрів, я всіх віжу, Михайло, сам кабінет міністрів, напомню, його назвав чесним проєктом бюджету. Андрій, как вы считаете, как экономический эксперт, насколько... В экономике нет понятия «честный», и там есть понятие «справедливая цена», но это совсем здесь ни при чем. Во-первых, бюджет, конечно, не сбалансированный, потому что не сбалансированным не может быть бюджет, у которого дефицит 3% ВВП. Другое дело, что 3% ВВП – это достаточно нормальная мировая практика, которая ведет к умеренной инфляции, по крайней мере, мы, конечно, при таком бюджете не будем возвращаться. А можно сразу справку? Бюджет 2016 года был спрогнозирован... 3,8%. А по итогу что имеем? Вместе с публичными финансами где-то 4-4,5%. А вы верите в том, что доходная частина и реальная? Вот, там теперь... есть 3-4 статьи, подождите, которые просто нереальны. Сергей, я просто вас... Я, в общем, все это знаю, да, я вот смогу, думаю, сказать самостоятельно. Смотрите, по доходной части бюджет является, скажем, очень напряженно реалистичным. По каким статьям? Во-первых, приблизительно на 5 миллиардов гривен там завышена рента. В этом году рента недовыполняется. Это ключевая проблема сейчас госбюджета. И там есть оптимизм. Второе. Доходы Национального банка. Сам Национальный банк их прогнозирует почти 31 миллиард. Кабмин, извините, заложил вначале 41. И дальше я скажу во втором аспекте. Вы повысили их уже, предложив до 45 перечисления. Я не очень понимаю, на каком основании. Ну и третий, там есть нюанс. Спецконфискация и приватизация должны закладываться либо в финансирование дефицита, либо хотя бы в какой-то дикий спецфонд. Но это ни в коем случае не есть гарантированные вещи, потому вот что... Вот насколько гарантирует наполнение есть, бюджета спецконфискацией, не перескакиваем, говорим немного позже. Теперь очень важный момент, который я бы хотел сказать, это касается не зарплат депутатов. Вот вы почему-то все время уперлись в зарплаты депутатов, не поверите, это там, по-моему, сумма в 100 миллионов... 113 миллионов. 113 миллионов где-то так, порядок это. 900 это в целом на Верховную Раду. Так вот, это при сводном бюджете 900 миллиардов не так много и можно перейти. Мы начали с Нефедова, окей. Вопрос стоит о цене, раз, государственной службы, и второе, окей, пусть заработная плата будет каким-то образом конкурентна с коммерческим сектором, чтобы приходили люди, но квартиры, машины, другие льготы, это мы все полностью снимаем. Потому что, извините, когда сотрудница администрации президента получает квартиру за какие-то заслуги. Когда многие из вас получают, каждые 5 лет приватизируют государственные квартиры. Ездят не в общественном транспорте, а на автомобиле. То есть зарплата даже в 36-40 тысяч, чтобы наши граждане понимали, ее государство может себе позволить для 400 народных депутатов, но при условии снятия всех любых других льгот. И вот это очень важный момент. Еще один важный момент, пока мы говорим с экономическими экспертами. И Тарас и Андрей, скажите, пожалуйста, насколько реален курс доллара, заложенный в проекте госбюджета? 27,2. Насколько 2. Это реально? Среднегодовой курс, заложенный 27,20, на конец года, согласно расчетам Минфина, он 27,8.
50. Но мне кажется, что он реален только при том объеме полном внешнего финансирования, которое мы должны получить. Но проблема заключается в том, что последний год мы все видели неоднократно, как срывается внешнее финансирование согласно плану, а президент даже крестится, чтобы получить 1 миллиард. А какому, а насколько может вырасти курс доллара в случае, если МВФ не даст нам четвертый транш кредита? 30-35. Ну, приблизительно. Я понимаю, что вопрос не профессиональный, но вопрос, вопрос не в цифрах, который интересует зрителей. 40, реально? 35? 30? Давайте не будем цифрами. В принципе, то есть, по большому счету, если мы не продолжим сотрудничество с МВФ, в тех параметрах, которые есть. Ну, тем не менее, то есть мы его постоянно на уровне инфаркта где-то там срываем, восстанавливаем, тем не менее мы с ними сотрудничаем. Да, но вопрос состоит в другом, в том, что дальнейшее сотрудничество с МВФ требует принятия действительно сложных вопросов. То есть вопросов и приватизации, вопросов реформы земельной и так далее. Исходя из того, что мы даже на этом этапе очень сложно продвигаемся, то рисков, соответственно, больше. И, соответственно, как бы тут все будет зависеть от того, насколько Рада будет способна принимать эти решения. Курс может быть максимально высокий, а может остаться в этих параметрах. Тут даже не вопрос там, цифр, тут вопрос того, что как только это слетает, то мы фактически нарушаем всю макроэкономическую стабильность. В общем, определенности пока нет, я понимаю. Михаил Головко, вы вчера голосовали за бюджет в первом чтении или нет? Ні, особисто я не голосував і не голосувала наша група Всеукраїнське об'єднання «Свобода», всі 5 депутатів. Ми не голосували взагалі за цей закон, і за перше читання бюджету і за підняття заробітних плат народним депутатам. Тому що вважаючи, в такий час це просто неприпустимо. Більше того, ми подали ряд поправок, які просто були не враховані, особливо це стосується щодо перекидки з видаткової частини коштів. Це із МВС, в даному випадку, силових структур, на армію. Це на 9 мільярдів на освіту, це на медицину. На жаль, наші поправки ніхто не врахував, лише 83 народних депутата підтримали. І тому хочу сказати, що цей бюджет є в черговий раз антисоціальним і несправедливим. Більше того, цей бюджет, ми вже говорили, він є для формування поліцейської держави. Тобто підняття заробітних плат чиновників, там депутатів, в першу чергу поліції, Генеральної прокуратури, Служби безпеки, взагалі всього силового блоку. Тобто навіть ми побачили, що знову перекос получився, бо часткове фінансування армії, в тому числі більше 5 мільярдів, йде з спецфонду, який гарантій, тільки що експерт правильно підмітив, немає, що вони будуть ті кошти звітом отримані. Це так званий закон про спецконфіскацію 10 мільярдів, хоча вони говорять про 1,5 мільярда доларів, це 40 мільярдів, але завжди пише суму 10 мільярдів. Ні в цьому році не було, зрозуміло, що в наступному році не буде. Це ж ті сама приватизація, 17 мільярдів, тобто ще чергових 27 мільярдів, яких є надуто. То взагалі, якщо в бюджеті їх практично 80 мільярдів, дирка, 27 мільярдів, зрозуміло, не звідки де возьмуть, наповнення від Нацбанку 41 чи 45, потім позики 190 мільярдів, в цьому році обслуговування 111 мільярдів гривень і 240 мільярдів повернення боргів. Разом це подивиться, це державний бюджет виглядає таку, знаєте, дирявий мішок. Нічого з нічого. Тобто, звісно, що в таких умовах, коли оподатковують пенсіонерів, коли немає гідної заробітної плати лікарів-вчителі, піднімати заробітну плату чиновникам-депутатам – це є несправедливо. Я повністю з цим згідний. Завжди на Заході, знаєте, якщо, наприклад, корпорації керівникам призначають заробітну плату, від розміру доходу цієї компанії, тобто, якщо вона успішна, якщо вона дає прибутки, відповідно, і доходи в керівництво зростають. Ми сьогодні, якби парламент, це є керівництво країни, наймає той ж самий уряд, як чиновники-менеджери країни. І, відповідно, від результату роботи, від росту економіки, від доходів суспільства має зростати, відповідно, заробітна плата. Коли пенсіонерам індексацію не проводять, коли заробітні плати не зростають, то собі не мають права. Спасибо, тому, Михайло. Я все ж таки хочу сказати, що сьогодні, для того, щоб взялися гроші, нам потрібно переглянути ряд реформ і законодавчих змін ухвалити. Нічого не зроблено в бюджеті для того, щоб наповнити і взяти звідки кошти. Ми не побачили, там немає. Реально вони переважно закладаються з повітря або від позик. Але нема коштів з надходження, щоб виводити економіку з тіні, з реального сектору, створення робочих місць і так далі, з сприятливих умов, зміна податкового законодавства. Я вам для хочу того, щоб... сказати, що для того, щоб виводити з економіку із тіні, нам потрібно в першу чергу не очередні гроші потратити, а хоча б мати політичну волю. Руслан Демчак, к вам вопрос, Руслан, к вам вопрос как замглавы комитета по финансовой политике и банковской деятельности, как вы оцениваете проект бюджета? И вопрос как члену коалиции. В этом году
силами БПП и Народного фронта, удастся принять этот бюджет или придется снова привлекать голоса со стороны? Если да, то тогда цена этого вопроса. Перше, відповісти на репліку, тут прозвучала репліку, що опозиція повинна очолювати бюджетний комітет. Я уявляю, який це був би жах, аби опозиційний блок очолював би бюджетний комітет, тому що всі правки, які зараз були внесені, фактично бюджетний комітет їх або відхилив, або підтвердив. Я по одній із своїх осіб бухгалтер, і по своєму світогляду, я коли подавав правки, то я подавав і на дохідну, і на розхідну частину, що вони були збалансовані. Мені дуже прикро, правда, що і мої правки не прийняли, тому що одна із правок – це збільшення всього лише на 4 мільйони було видатків на лікування наших громадян за кордоном. І тут же на 4 мільйони були зменшені видатки по виготовленню нагород, державних нагород. Там 20 мільйонів на закладено в бюджеті. Ну, для прикладу такого, так? І якщо ми говоримо за макроекономічні показники і за збалансований бюджет, то вони всі є прогнозованими. Треба зрозуміти, що чи ми виконаємо бюджет, чи не виконаємо, ми більше зараз закладаємо прогнози. І для прикладу, ми плануємо 2 мільярда негативного дефіциту по торговому балансу. Тобто ми плануємо, що у нас буде мінус 2 мільярда на протязі року, це план, мінус 2 мільярда відтоку валюти. Тому питання курсу дуже сильно, ми на грані, і дуже сильно залежить від того, чи будемо ми співпрацювати з МВФ в тому числі. Наприклад, МВФ нам на наступний рік планує виділити 5,3 мільярда доларів. Тобто 5,3 в нас 2 буде недоставати. Тому абсолютно всі. Головне, як ми спрацюємо. Що стосовно вашого питання? Я закінчу, почекайте, я закінчу. Будь ласка, Борислав, я вас не перебував. Будь ласка, я хочу закінчити, тоді ви скажете. Скільки денег у внутрішніх інвесторів? Борислав, я заступлюсь за Руслана, у нас перший раз, пусть відповість, а потім ви зададите свого. Питання взагалі звучало таке. Чи буде прийнятий бюджет? Так, буде прийнятий. Він буде перше набагато точніше. Говоріть більше, чого тут комусь? Точніше спрогнозований і виконаний, тому що ті макроекономічні показники, які закладені, вони є більше реалістичні. Сьогодні у 16-му році на 17-й. І те, що інколи кажуть представники як з одної сторони, так і з другої сторони, як зліва, так і справа, про те, що коаліція не працює, то я хочу сказати, що те голосування за бюджет в першому читанні показали. Тихо, спокійно, чітко проголосували, прийняли, розглянули. І я сподіваюся, що ті зазначені терміни буде він прийнятий і другому. Оксана, як вам вопрос, як члену коаліції, все-таки, сил Народного фронту і БПП хватит, щоб прийняти, или нужны будут вам помощь со стороны? Если да, то кого собираетесь привлекать и чем, в общем-то, в этом бюджете за это расплачиваться? Какими статьями? Я могу точно сказать, что для меня есть несколько реперных точек, на которые я буду лично смотреть и, соответственно, буду точно так же говорить своими коллегами, когда будет во втором чтении отработанный, абсолютно, как говорит Александра правильно, в правительстве проект бюджета, что я буду смотреть для того, голосовать или не голосовать. Для меня очень важно, говорил уже Борислав о этих несчастных пенсионных 15%, потому что на самом деле это миллиард, это в размерах бюджета это немного. После а для того, каждого как, отдельно взятого после, пенсионера после это того, деньги. Как парламент проголосовал целый набор пенсионных льгот, я думаю, что говорить о тех пенсионерах, которые вынуждены ходить и работать дополнительно, потому что им не хватает 949 гривен, ну, это неправильно. Это одна часть. Я думаю, что в переговорном процессе с МВФ можно говорить о этих людях, потому что сумма там на самом деле небольшая. Это для меня один показатель. Второй показатель для меня очень важен. Это норма, которая говорит о уплате единого социального взноса предпринимателями, которые не имеют дохода. В тех проектах, которые внесены под бюджет, правительство в очередной раз после Яценюка пытается продвинуть норму о том, что если предприниматель на общей системе налогообложения не имеет дохода, он все равно должен платить ЕСВ.
Ну, откуда он должен платить, никто не пишет. То есть в прошлом году мы эту норму отбили. Я очень, очень надеюсь, для меня это очень важно. Мы это отбьем. А если не отобьете в этом году, как член коалиции, пойдете против коалиции и не проголосуете? Вопрос не идти против. Вопрос не поддерживать тот проект бюджета, который забирает у людей то, чего у них нет. Да? Поэтому я вот отвечаю на ваш вопрос. Все наличие голосов за бюджет зависит от того, насколько Кабмин воспримет те поправки, которые давали. И две очень короткие. Голова Рахункової палати в парламенті звітував і сказав дуже хорошу правильну річ, що ріст бюджету і економіки несправедливо необґрунтовано закладений 3%. Прогноз вже на цей рік 0,8%. Звідки ви, коаліція, взяли, що буде ріст економіки 3% ВВП? Тепер ремарка Ніколая, Івана. У мене буквально два слова. Я хотів обратить внимание коллег. Вот сегодня вы несколько раз спросили, есть ли голоса у БПП и Народного фронта. Я бы хотел вот напомнить, что это не просто они есть или их нет. Если их нет, это означает с точки зрения Конституции, что наше правительство нелегитимно. Оно должно идти в отставку, и мы должны идти на перевыборы. Поэтому вопрос, когда за бюджет голосуют торгами, это совершенно неприемлемый вопрос. Второй вопрос. Я хотел согласиться с коллегой, что все поправки должны быть, мають бути збалансовані. Інакше вони не мають розглядатися взагалі. Тобто, якщо ви показуєте, що ви хочете потратити, ви повинні показати, де ви ці гроші збираєтесь взяти. Іменно так ми і опозиційний блок, давая свої но поправки, ми іменно так і делали. Мало бюджет хорошо написати, мало бюджет проголосувати. Бюджет і ще й потрібно виконати. І от тут я хочу поговорити о тих дирах, о яких говорили наші політичні експерти. Я бачу, Іван, обов'язково дам вам слово, але мені потрібно заявити о следующей темі нашого обсуждения. Як виконати цей бюджет, если в нем заложены такие законопроекты, например, как закон о спецконфискации, который уже 5 раз не мог пройти в парламенте. Что с ним не так? И почему Народный фронт настаивает на его принятии, не изменив его ни разу, несмотря на требования своих коллег по парламенту? Давайте разберемся. Что же происходит с законом о спецконфискации? Могут ли его принять вообще до конца этого года? Борислав, вот здесь я хотел начать с вас. Отлично. Я сделал опять же шаг в сторону и сразу продолжу. Коалиция вынуждена будет договариваться с оппозицией. У них нету 226 голосов. Это факт. Поэтому либо коалиция услышит оппозиционных депутатов, либо будет опять новогодняя ночь. Других вариантов нет. Закон о спецконфискации. Закон о спецконфискации. Конституции. Закон о спецконфискации – это интереснейший инструментарий. Его протягивает фактически только одна партия, одна фракция. Для того, чтобы за него проголосовал парламент, коллеги, для этого, вот видите, всех одинаковая точка зрения, нужно написать всего такая вещь. Это закон о спецконфискации денег Януковича. Все. И сразу вопрос решается. Как было с Межигорьем? В такой редакции проголосуют все. Моментально все как один. Более того, нужно еще убрать одну вещь. В этом законе есть один интересный термин. Ценный папир. Ну нет такого ценной бумаги ни в одном законе. Либо указывается, какие именно это документы, либо же не используется этот термин. Этот термин может использовать только одна госустанова – Нацбанк Украины. Тогда мы должны четко сказать, что мы говорим не о каких-то долговых векселях. Мы говорим не о облигациях госзайма или валютных. Мы четко должны написать, что именно упоминается. И еще интересный момент. Мне нравится, когда пишут поступление в бюджет от спецконфискации 10 миллиардов. 10 с половиной. Ровно. А потом говорят, что на счетах у Януковича 40 миллиардов. Я прошу прощения, 30 миллиардов где рассосалось, господа? Очень важный вопрос. Критики этого законопроекта говорят о том, что он опасен для простого украинца. Чем? Объясните зрителям. Иван, вот теперь вы. Затем всем дам. Но учтите, времени осталось мало, поэтому мы как бы сжимаемся во времени. Я нагадаю, что мы когда-то уже в вашей студии обговаривали питание. Так, конечно, обсуждали 5 раз его уже вносили в парламент. Я просто хотел бы нагадать ключевой момент. Перший момент, що на сьогодні є всі законодавчі механізми для того, щоб застосовувати спецконфіскацію. В Кримінальному кодексі є пряма стаття, яка називається спецконфіскація. Проблема полягає в тому, що недолугі слідчі органи, прокурорські органи і суди, які не виносять рішення. Ми надали право, бо нас просили, казали, нам треба спеціальний закон про заочні суди. Жодного рішення в заочному порядку не прийнято ні стосовно Януковича, ні стосовно всієї його кліки.
Тобто ми говоримо зараз про те, що цей закон ні про яку не про спецконфіскацію. Це закон для того, щоб на коліна поставити малий середній бізнес, для того, щоб відбирати від третіх осіб те, що вони тільки можуть відібрати. Потім ці кошти будуть кудись розійдуться, а навіть якщо людина виграє суд, уже ніхто йому не поверне. Тому «Батьківщина» вважає, що мусить бути не закон про спецконфіскацію, а мають працювати нормально правоохоронні органи зараз. А якщо ми говоримо про гроші Януковича, добре, треба вам такий закон, давайте його приймемо на місяць. За місяць заберіть гроші Януковича, і закон припиняє свою дію. Юрій, не ставте на коліна малий і середній бізнес. Дивіться, я уважно прочитав. Ваше мнення, наскільки безпечен цей закон? Це дуже небезпечний закон. Чому? Під дію спецконфіскації підпадають навіть такі статті, як 112 та 112 прим. Кримінального кодексу, де говориться про ухилення від сплати податків, ухилення від сплати єдиного соціального внеску. Тепер у мене просте питання. Кримінальна справа ще триває. Підприємцю не довели, що він не заплатив податки. А гроші ці, які в нього на рахунку, вже конфіскували. Тобто, де логіка? Причому тут Янукович? Де тут Янукович і де його кліка? А возможно возникновение в стране просто возбуждение ряда уголовных дел только для того, что... Ну, то есть злоупотребление этим законом. Секундочку, Олексій. Закінчу логіку. Тепер далі. Суд конфіскували у людини, у підприємця майно. В будь-якого. При нашій правоохоронній системі і наших корумпованих прокурорах це дуже легко. Для показників, які доводять, що ми повинні стягувати, ви знаєте, що таке показники в правоохоронних органах. Видушують, щоб забезпечити показники, отримати орден, нагороду чи залишити місце. Що далі? Людина виграє суд, йому повинні повернути. А ці гроші повертають тоді, коли в бюджеті є стаття про повернення грошей по судовим рішенням. А її немає в бюджеті. Як далі він буде вертати? В європейські суди звертатись чи що? Тобто на сьогоднішній день, і так далі, коли говорять... Вторая проблема. Ми номер один в Європі по невиплатам, по рішенню суда по правам чоловіка. Мало того, що це рішення ще потрібно ждати кілька років. Давайте я закінчу просто. Тобто на сьогоднішній день вже нам майже півтора року бреше уряд, бреше фракція Народного фронту чи фронту змін, я вже забув, як вони називаються, вони міняють назви, про те, що це проти Януковича. Да нічого там Януковича немає. Це питання сьогодні поставити всіх і вся на коліна і відібрати все. І сьогодні це питання вибіркового правосуддя. Ми не змінили суди, ми не змінили прокуратуру і поліцейську державу. Ми самі стверджували тільки, що ми створюємо поліцейську державу і тут же даємо механізми, які просто знищують суспільство. Руслан, а Народный фронт еще недавно, вот до конца прошлой сессии, шантажировал вас тем, что если вы не примете этот законопроект, то они, в общем-то, просто заблокируют работу парламента. Ну, я знаю, что и на этом тижні Арсеній Яценюк приезжал в парламент и выступал. Але я хочу сказати тут свою позицию. Вы знаете, когда у Гитлера конфискували квартиру? У 1956 році. Це говорить про те, про, де зараз Германія, де зараз Україна. Да? Недосконалість правових інститутів. От чому ця проблема нашого сьогоднішнього суспільства українського. І якщо ми, щоб у нас не складалося враження, що ці гроші, вони арештовані. Гроші арештовані, вони на рахунках Ощадбанка. Відсотки навіть доходні частині бюджету. Секундочку, я закінчу. Так от. Ми створюємо небезпечний прецедент, коли арештовані гроші, ми хочемо конфіскувати без рішення суду. Тут я згоден якраз із попередніми спікерами про те, що потрібно, щоб наші правоохоронні органи працювали ефективно. У нас має бути вирок суду, чому його два роки вже немає. І після цього ми можемо ці гроші перевести. От приходить до вас знову Народний фронт і говорить, а, друзі, вам бюджет потрібно приймати, а без спецконфіскації ми вам одного голосу не дадим. Що вам робити тоді? Ну, я думаю, що, по-перше, Народний фронт уже багато виставляв вимог, не тільки стосовно спецконфіскації, можна багато хотіти, але всьому має бути межа. Запроваджувати в Україні можливість конфіскації без вироку, без рішення суду неможливо. Тому будь-які такі речі – це ненормально і це не можна підтримувати. Я хочу сказати ще одну річ. От ви кажете, що вони не міняють проєкт. Вони міняють проєкт. От я коли читала нове те, що зайшло від Народного фронту, там же є норма про те, що якщо людина підозрювана помирає, то спецконфіскація застосовується до того майна, яке було предметом розгляду. Раніше цього не було. Михаїл. Тобто буде відкапувати, щодо цього закону, хочу сказати, незважаючи на те, що ми голосували, він, звісно, вже 5 разів змінювався. Остання редакція взагалі була, поправка вносилася в цивільний кодекс, хоча це кримінальні статті, ну це взагалі якби нонсенс. Але я повністю згідний з думкою те, що якби це стосувалося Януковича, і хоча було одне слово за Януковича, цей закон вже би давно був прийнятий, і ніхто б його не обговорював за 2 хвилини.
Але зрозуміло, що цей закон робиться під одну людину, Пашинського, який заднім числом вкрав нафту Курченка і, відповідно, хоче таким чином прикритися і тому цей історії, і уникнути заднім числом від відповідальності. Бо цей закон не націлений в майбутнє, так як має бути, а єдиний випадок, коли стосується минулих подій. Тому зрозуміло, що це корупційний закон, який би мав на мету прикрити злочин Народного фронту. Як ви думаєте, от пройде Рада коаліція із питанням от цим законом о спецконфіскації? Не буде, і сподіваюся, що ніколи цього не буде. Я хочу нагадати про це згадувану реформу. Спочатку спростили, коли спростили у нас порядок реєстрації, зміни з власності, що викликало просто хвилю рейдерства в країні. Тоді назвали реформою, а потім скасували. І теж назвали реформою. І тобто у нас дві реформи. Вибачте, будь ласка. В даному випадку нічого не заважає слідству шукати гроші за кордоном. Відіть, будь ласка, слів. Питання в тому, що слідство розвалене. Розвалена міліція і так далі. Александра, а ви що добавите? Я хочу сказати, що право собственності повинно в країні уважатися. Особливо в країні, яка хоче, щоб в неї входили інвестиції, або там, внутрішні, внешні, які угодно. Но вопрос в другом, что если это имущество нельзя защитить в этой стране, и будут вот такие президенты, то это только будет опять бить по рейтингу страны. А относительно приезда Яценюка в парламент, мы опять наблюдаем политическое давление на депутатов. Нравится нам это, не нравится. Но получается, что без кнута то взывают к Порошенко, приедьте, наведите порядок, то к Народному фронту. То, что предмет торгов постоянно появляется. Такой закон, другой. Они все время перетягивают канаты и торгуются между собой. Вы поддержите наши законопроекты, мы поддержим ваши. Эти торги будут продолжаться, потому что пока это единственный механизм как-то договариваться. Потому что согласие у Народного фронта и БПП Александра, я с вами согласен. Я это шоу веду уже не первый год, и эти торги я наблюдаю в этой студии очень часто, но, как всегда, предупреждаю, что помните о том, что это одеяло, оно не очень-то и крепкое. Иногда порвется так, что, в общем-то, и вы разлетитесь в разные стороны. Не слушают. Это было «Черное зеркало». Как всегда, мы говорили, наверное, о самом важном, что интересует вас на сегодняшний день. Обязательно увидимся ровно через неделю. Спасибо, что были с нами.